Це така ритуальна підготовка до прогулянок. Підготувалися? Ми пішли біля квітів іди, щоб красиво кицюня йшла. Щоб кицюня йшла красиво. Куди ж ми підемо? Що, так ми будемо вальятися тут. Що ми вийшли? Ямку зробити і зарити тільки? Чи ми ще більше щось можемо? Ні. Пішли. Пішли, мали. Ось хто сливи гарно їсть. Качки. Да, сьогодні спека, спека. Десь 30 градусів зараз. Десь 30 градусів. Світло вимкнули. Кась вирішив пройтись з нами трошечки. Трошечки, да? Трошечки. Кась в її шубі теж. Не цукер. Правда, не цукер? Перегрілися, але не хочеш вдома сидіти. Хочеш усе потинятися. Ми пішли тинятися. Хоч трошки пройдемо. Сцена з котами. А це кіт номер раз. А це її чорний дружок номер два. От і подивимося, чим вони будуть займатися. Що, ти ігноруєш його? Ти ігноруєш, дружка? Ти полізеш туди, да? Полізеш на плити стримати. Да, кисон? Що, важко? Важко на плиту залізти? Капець. А що ти ходиш, кричиш? Залізла. Бачив? Лізь до неї. Лізь до неї. Ану, ми вже досидимо. Ану, вже погуляли. А такі ми гуляки. Так, Діксон прийшов. Прийшов Діксон. Що ти мені за кота скажеш? Хай сидить. Да, Діксон? Ану, кіт. Ось Діксон. Ти що ти мені нас... Що ти витворяєш? Ти? Опудало чорне. Два опудало чорних. Там. Очі вилупив. Але не біжить. А що цікаво, коли кіт не біжить, Діксон на нього взагалі не реагує. Що ти прийшов до мене тепер? Ти що тут робив тільки що? Приперся. Так, мабуть, Діксон, заберу я тебе. Ми з тобою пробіжимося, а потім заберемо Касю з її котом. Бо вона вже нікуди не піде сьогодні. Правильно? Ти теж так думаєш? Пішли кружочки зробимо маленького. Да. Ми тебе лишили з котиком, а ти кинула котика і побігла за нами. Ай-яй-яй-яй-яй, кисьон такий. Добре, що ти побачили, добре. А ми з Діксоном кружочок зробили, а Кася вирішила, що ми назад повернемося. І почухала за нами, кинула свого чорного кота. Ай-яй-яй-яй-яй. Кася, це була помилка. Ти або ходи з нами, або ходи з котами. Щось одне. Щось, пожалуйста, одне. Ми тебе не кинемо, але ж ти не тікай нікуди. Ми ж коли минулого разу ходили, ти чесно сиділа там на плитах, нас чекала. А що це ти сьогодні? На озеро пішла сама. Нічого собі. Нічого собі.
кит який блудливий. Ну, що я можу сказати? Погуляли? Можна і додому. Чоловік мені додому. Таку спеку звірі на диво ліниві в своїх шубах, які хекають усе. Да, Діксон? Всю воду випив. Може, тобі ще налити? Спека, да? Спека, малий, спека.